Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного мовника «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії працює ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, в обласному центрі патрульні викликали 49 разів. Виклики стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях та сімейних сварок. Поліцейські виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій люди не травмувалися. За словами прес-секретаря, на вулиці Проскурівського підпілля зіткнулися два «Вольцвагени». Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували за ніч більше 40. Це порушення правил проїзду перехрест та невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося четверо дітей – два хлопчики та дві дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 700 грамів, найменша – 3 кг 150 грамів. Звідки ґрунтові води приносять нафтові плями до міського парку героїв Євромайдану, що в Кам'янці-Подільському, з'ясовують сапери. Про це повідомив заступник міського голови Кам'янця-Подільського Сергій Бабій. За його словами, рідина з різким запахом диспалова потрапляє у сквер Лебедине озеро та річку Смотрич. Сергій Бабій розповідає, на місці тривають розкопки. Ми не можемо поки що встановити, звідки ґрунтовими водами приходять ці нафтові п'ятна. Це не настільки така кількість цього диспалова чи цієї води, що там визиває якусь там тривогу. Ні. Це, наприклад, за тиждень це може бути там 2 куба води, і то вже все призупинилося. Але ми на цьому місці хочемо розкопати. Ми попросили наших військових, щоб вони зробили такі заміри своїм обладнанням, і військові за другим разом поставили такий діагноз, що в цьому місці вони відчувають, можливо, велика цистерна, в якій, можливо, є залишки нафти чи диспалива. І це все, можливо, ще із війни. А ми цим зараз там займаємося розкопками, ми відкачуємо воду. Сергій Бабій каже, якщо не знайдуть цистерну з диспаливом, то встановлять міні-фільтрувальну станцію, яка запобігатиме надходженню рідини до Лебединого озера. Загалом відкачало майже 10 кубів рідини. Хочу зразу вам сказати про те, що це буває дуже рідко. Наприклад, у 2018 році це було один раз. Ця речовина не горить. Не можна кинути там зажигалку і вона там загоріться. Ні. Нагадаю, вперше цього року рідина почала проявлятися на поверхні водойми в новорічну ніч. Сьогодні на 3 вулицях Хмельницького не буде світла. Про це йдеться на офіційному сайті «Хмельницькобленерго». Та зазначено, електропостачання відключить з 9.40 до 17 години. Планові ремонтні роботи проводитимуть в мікрорайоні Гречани на вулиці Вишнева, Леха Качинського та провулку Клубному. На відрізку вулиць Кам'янецька-Тернопільська 13/1 з 16 до 25 січня перекриють рух транспортних засобів з 8 години ранку до 17. Про це йдеться на офіційному сайті Хмельницької міської ради. На даній ділянці будуть виконувати роботи з омолодження дерев. Тролейбуси номер 7-11 та автобусне таксі 18, 20, 25А та 52 об'їжджатимуть ділянку вулицями Молодіжна та Інститутська. Цьогоріч вдруге відбулося свято Василя з Маланкою у Хмельницькому. Про це розповідає режисер-організатор свята Людмила Сичевська. За її словами, участь у театралізованому дійстві взяли 40 дітей з народних фольклорних колективів міста. Олє, олє, виросла ялина, там причиста. Представляємо гостям і хмельничанам нашого міста древній обряд Маланки Василя. В народі це свято називаючи святом Старого Нового Року. Сьогодні у нас є ряджений парубок Маланка, у нас є колядники і у нас є гарний гурт таких хлопців з дівчатами в українському національному вбранні, які подарують таку хореографічну постановку для наших гостей, які також можуть разом з нами танцювати, святкувати це чудесне свято. Римо-католики учора ввечері на Майдані Незалежності в Хмельницькому молилися за Україну. Закликав провести спільну молитву з назвою «Розарієве повстання» засновник школи християнського життя та євангелізації в Україні капуцин Петро Куркевич. Кожного 13-го дня о годині
19. Na obraní vámi plošči u vašemu místí ta selí činitememo rozářjevej čerez vervicu nástup na našich vorohiv. Na hříchy naší osobisti, na hříchy našich predkiv, na hříchy současného suspilstva, na hříchy usich rivniv vlady, na гріхи зовнішніх ворогів. Нагадаю, спільна молитва за Україну Розарієво повстання в Хмельницькій області проводиться вдруге, 13 грудня. На спільний молебень вийшли християни західного обряду Красилова. На цьому наш випуск завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8 годині.